Величезний привіт всім! Я вдячна, що зазирнули на мій канал. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось такий святковий, навіть можна сказати, курячий рулет із сиром та ананасами. Я вже собі ось підготувала м'ясо. Це у мене два шматочки із двох курячих окорочків. Я зняла із них ось шкірку, відділила відповідно кісточку. І шматочки я злегка ось по цій внутрішній стороні вже відбила. Ось в мене такі два шматочки вийшло. Тепер потрібно підготувати маринад, яким я їх буду змащувати. Ну, у мене він буде такий самий простий, оскільки ми готуємо з сиром і з ананасами, то я думаю, що забивати надто спеціями не варто. Ну, це на мій смак, звичайно, що це річ індивідуальна. Собі в мисочку я вже додала одну столову ложку соняшникової олії. Олія може бути будь-яка, головне, щоб не з різким запахом. Сіль і перець. Все, звичайно, за смаком. Я на свою кількість додала практично цілу ложку солі чайної і 1/4 чайну ложку меленого перцю. І ще додам для кольору, напевно, більше червоної паприки. 1 чайну ложку. І все добре змішую. Відповідно, тепер буду змащувати м'ясо. Я буду це робити силіконовою кісточкою, в принципі, так досить зручно. Шматочки свої я перевернула і тепер почну їх змащувати. Можна, звичайно, і руками, і рукавичкою, але мені щось останнім часом подобається робити це з силіконовою кісточкою. З обох сторін потрібно м'ясо добре змастити. Підготовлене, і я вже підготувала сир і підготувала ананаси. Твердий сир я потерла на крупній терці, і ананаси я порізала, оскільки вони в мене були кільцями, то я ось порізала їх на такі ось невеличкі шматочки. Так, ну і тепер будемо формувати відповідно рулет. Буду спочатку викладати сир, причому майже по всій площині рулету. Єдине, що один кінець залишу трішечки вільним, щоб краще можна було заліпити, потім сформований рулет викладаю сир. І далі буду викладати ананаси сюди ближче до одного краю. Так буду робити таку. І залишилось тепер сформувати рулет. Відбираючи ось так один край, буду закручувати. Звичайно, можна зробити це, і, напевно, буде зручніше зробити це за допомогою харчової плівки або пакетика, але, в принципі, ось так все виходить. Просто треба підбирати ось так, притискати трішечки. І закручую рулетик. Ось я один ось сформувала. І сформую другий. Буде ще фольга, і ось я вже на неї навіть переклала один рулетик, обов'язково швом донизу, і тепер буду завертати. Бажано це зробити у декілька шарів, і щоб при цьому рулет залишався швом донизу, обов'язково цей процес контролювати. Слід. Так. Підверну. І кінці ось так, як цукерочку замотаю. Ще можна ось так і трішечки втрамбувати. Все, один рулетик сформувала. І сформую наступний. Переклала я свої рулети у форму, в якій буду їх запікати, і буду відправляти у духовку. Нагріта вона вже в мене до температури 180 градусів. І запікатиму я такі рулети орієнтовно 45 хвилин. Ну, оскільки в мене домашня курочка, то я трошечки подовше буду запікати. Взагалі від 35 хвилин до 45 хвилин, можливо, навіть до 50 будуть запікатися рулетики. Ну, звичайно, орієнтовність, готовність потрібно перевіряти, враховувати також слід можливості своєї духовки. І ще, перші 35 хвилин я буду запікати ось так в фользі, потім фольгу розріжу, відкрию і буду вже час, що залишився, запікати без неї, аби був такий красивий рум'яний колір. І ось такий дуже красивий рулет у мене вийшов. Повірте, що він дуже ще й смачний. Я думаю, що до святкового столу це чудовий варіант. Ну і якщо подобається поєднання курки з ананасами, то обов'язково приготуйте і спробуйте. Це, я запевняю, дуже смачно. Ну, а в мене на сьогодні все. Я хочу всім подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості домашні страви. Всім миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.